Президент України Володимир Зеленський закликав створити спеціальний трибунал щодо воєнних злочинів Росії, щоб покарати тих, кого не може дістати Міжнародний кримінальний суд і всі інші судові інституції світу. Докладніше це обговоримо зараз з Олександром Качурою, юристом, заступником голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго здоров'я. Щодня ми дізнаємося про нові воєнні злочини російської армії. Навіть одне із соцопитувань українців свідчить, українцям чи не найбільше болить саме, щоб злочинці були покарані. І зараз Верховна Рада підготувала проєкт звернення про створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії РФ проти України. Які головні меседжі він містить і якої реакції ми очікуємо? Ми насправді цим проєктом постанови описуємо всі жахіття, які відбуваються в Україні, в черговий раз для наших міжнародних партнерів, до Організації Об'єднаних Націй, до Європейського Союзу, до Ради Європи і до парламентів та урядів членів всіх організацій. І просимо наших партнерів зробити історичне рішення на рівні своїх держав та підтримати нашу ініціативу по створенню спеціального цього трибуналу для того, щоб все-таки притягнути до відповідальності вище політичне керівництво Російської Федерації. Ви дуже правильно сказали, що Міжнародний кримінальний суд, він не дає можливості на сьогоднішній день це зробити в повному обсязі і швидко це зробити. Чимало представників країн ЄС цілком підтримують Україну. Міжнародний трибунал має з'явитися. Про це заявляли, зокрема, Чехія, Латвія. Водночас існує думка, що це буде складно. От чому? Що може стати на заваді? Чи хто? Можливо, окремі посадовці. Чи можна взагалі заблокувати цей процес? Мені здається, що заблокувати вже неможливо. Тому що народи держав, навіть тих, яких зараз керівники намагаються толерувати, намагаються зберегти обличчя Путіну, намагаються в своїх інтересах якось використати агресію проти України. Народи, вони ж бачать те, що відбувається, і тиснуть на свої уряди, на своїх керівників. Тому я думаю, що це повинно бути політичне рішення в кожній державі. Всі ті, хто стільки років вже казали «ніколи знову», і це знову зараз відбувається, ми хочемо, щоб дійсно це було ніколи. І знову, так як в Україні це відбулося через 75 років, цього дійсно не відбулося. Тому питання створення цього спеціального трибуналу – це ж історичне рішення. Це не питання тільки України, це питання того, чи не буде агресії в світі знову по відношенню до інших країн, якщо такі диктаторські режими колись, вони знову, не дай Бог, з'являться на території світу. Тобто ось про це йде мова в першу чергу. Тому я думаю, що в нас є велика підтримка від наших партнерів. Я в цьому переконаний, я це знаю на неофіційному рівні, не можу це в прямому ефірі розповідати, але я знаю, що країн, які підтримують, набагато більше, ніж це є в публічному просторі. Тобто, але ті, хто будуть блокувати, ми про них будемо публічно говорити. Я впевнений, що це ж питання, тут не якесь колективне рішення має бути, тут немає того, що всі повинні. Тобто це питання того, що кожна держава підписує угоди, долучається до цієї ініціативи. У цьому питанні, я думаю, що після того, коли ми звернемося, ми і покажемо, хто на світлій стороні історії, а хто намагається, як, наприклад, це було під час Другої світової війни, займати не ту сторону, темну сторону цього конфлікту і цих злочинів, які вчиняються по відношенню до українців, і геноциду українців. Пане Олександре, я повністю з вами згоден. Моє глибоке переконання, що місія людства саме зараз, після 24 лютого, саме в тому, щоб не допустити більше появи таких людоїдських, людожерських режимів, або, якщо вони появляться, унеможливити їхнє існування, припинити негайно. Британський суддя сер Джефрі Найс, він розглядав справу сербського політичного діяча Слободана Мілошевича, і, до речі, злочинця, консультує уряд України з питань притягнення до відповідальності за можливі воєнні злочини Володимира Путіна. І от суддя заявив, що смертної кари для кремлівського диктатора, ймовірно, не буде, а от довічне ув'язнення – так. Але щоб ув'язнити, треба ж затримати. Чим допоможе заочний суд? І як усе ж дістати оцього президента РФ?
Ну, ви знаєте, я особисто надіюся, що Путін іще до того часу, коли відбудеться суд, подавиться, наприклад, херсонським кавуном з тієї території, яку вони захопили зараз чи намагаються захопити всупереч всіх норм міжнародного права і здорового глузду, історичної справедливості. Але дійсно, якщо ці угоди підписуються, це в часи якраз Другої світової війни, коли був так званий Нюрнберзький трибунал, відбувалося, вони передбачають, що якщо Путін, Лавров, Шойгу, інші їх поплічники потрапляють на територію певних держав, їх повинні одразу затримати і доставити до цього спеціального трибуналу. Тобто в чому суть? Ну ви уявіть, наприклад, президента країни або міністра закордонних справ, які не можуть вільно пересуватися світом в більшості країн світу. Ну однозначно ж це викличе запитання, як мінімум, у цього, я б сказав би так, нечутливого до того, що відбувається в Україні народу Російської Федерації, але це точно буде каталізатором того, що треба зміни якісь проводити в державі. Тому я впевнений в тому, я в цьому переконаний, я бачу по всім ознакам, що Путін і його поплічники понесуть відповідальність, і це будуть великі, серйозні по строку вироки, і вони точно будуть за ґратами. Тобто дійсно зараз не передбачено відповідальність у вигляді смертної кари, але все може змінитися. Я думаю, що після тих всіх жахіт, які наші партнери зараз уже бачать, те, що відбувається в нашій країні, тільки така може бути відповідальність для тих, хто і цю агресію розпочав, за чиєю вказівкою агресія ця відбувається. Тому що ну тут по-іншому не може бути. Якщо не буде історичної справедливості, це, як ми тільки що говорили, буде повторюватись, на жаль. Ми цього не повинні допустити. Так, і, на жаль, воно вже повторюється. Сьогоднішнє фото з коробкою з золотими коронками, такий «Аушвіц-2022». Це повторюється в точності. Ну, а тим не менше, комісія ООН з розслідування воєнних злочинів задокументувала факти злочинів російських окупантів в Україні. Ну, і доповідь вони свою презентували на засіданні Ради з прав людини в ООН. Чи змінить це позицію ООН із занепокоєності на щось більше? Яких реальних кроків чекає Україна від того? Ми якраз і звертаємося до Організації Об'єднаних Націй, тому що насправді ця організація, вона і створювалася для того, щоб цього всього не відбувалося. На жаль, вона не є такою дієвою, як би нам хотілося цього, тому ми очікуємо резолюцію відповідну з закликом до держав-членів підтримати створення цього трибуналу. Це те, що повинна ця організація була зробити, ще 24 числа зібратися невідкладно і прийняти рішення всі для того, щоб, по-перше, зупинити цю спровоковану агресію зі сторони Російської Федерації, по-друге, одразу притягти до відповідальності. Але, на жаль, поки цього немає. Побачимо, яка буде реакція зі сторони Організації Об'єднаних Націй. Ми також будемо проводити і презентації, роз'яснювальну роботу по всьому світу з усіма країнами, в яких є сумніви якісь щодо доцільності цього створення, в тому числі на платформі, в мене запланована і презентація на платформі Організації Об'єднаних Націй, щоб безпосередньо подивилися на це жахіття, те, що відбувається, і щоб вони більш детально зрозуміли, навіщо це потрібно і для чого. Польські експерти прибудуть в Україну для допомоги фіксації воєнних злочинів РФ. На Харківщині працюватимуть французькі експерти. Це і допомога нашим фахівцям, і можливість для європейців побачити докази наявного того, що в Україні коїть рашисти. Чи допоможе це добиватися покарання для кремлівських злочинців на міжнародному рівні? У нас зараз є, як ви правильно сказали, міжнародний кримінальний суд, але він може притягнути до відповідальності саме тих, хто прийшов вбивати, грабувати, мародерити, вбивати цивільне населення, руйнувати інфраструктуру, командирів, військовослужбовців. Це все стане вже наслідком, і це є наслідком, але є першопричина. Першопричина – це сплановане з 2014 року вторгнення і агресії Російської Федерації щодо нашої держави. За це несе відповідальність конкретно Путін та його поплічники, які зараз знаходяться поки що тимчасово у керівництві Російської Федерації. Тобто зрозуміло, що всі експерти, які нам допомагають, у нас дійсно дуже багато цих всіх злочинів відбувається і вже притягаються до відповідальності, але це наслідок. І для того, щоб ми отримали відповідь
на те, чи понесуть відповідальність ті, хто був першопричиною, зрозуміло, що треба збирати цю всю інформацію, цю всю доказову базу. Але я вам хочу сказати, що навіть скептики, от я був в Німеччині нещодавно, спілкувався з деякими колегами з їх керівництва уряду і парламенту, вони вже ніхто не сумнівається в тому, що тут відбувається, і вже немає двозначності. Все абсолютно однозначно. Цей рашистський режим, він повинен бути знищений, і ті, хто стоять на чолі цього всього, вони повинні понести відповідальність. Тому що це питання взагалі існування колективної безпеки в Європі і світі, які зараз фактично зруйновані. І тільки такі кроки відновлення історичної, юридичної такої справедливості, вони допоможуть нам зробити все для того, щоб наш конфлікт припинився, щоб вони понесли відповідальність, а Україна отримала компенсацію за все те, що перенесли наші українські громадяни і наша держава. Дякую, дякую, пане Олександре, і за цю розмову, і за ваш час, і за те, що ви робите. Будь ласка, робіть нам, це дійсно потрібно нам всім і всьому світу. Я маю на увазі весь світ. Це Олександр Качура, юрист, заступник голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування був у нас на зв'язку. Я дякую вам, гарного і вдалого дня.